Сьогодні, 11 березня 2014 року, відбулася чергова конференція, звітно-виборна конференція ВО «Батьківщина», на якій я, Грощук Сергій Антонович, єдиногласно, було 21 представник із сіл, вибраний головою районної партійної організації ВО «Батьківщина». Щодо штабу районного національного супротиву, хочу сказати, що цей штаб ще діє, так як не було команди нам Житомира, і кожне переміщення по службі відбувається з його подачі. Щодо люстраційних списків, да, дійсно такі списки є, ми люстрацію проводити не будемо, ми тільки списки рекомендуємо, посилаємо на Житомир. Я так зрозумів, що буде там комітет люстраційний. Ходять чутки, що за списки ми беремо там 10, 20 і 50 тисяч, то все неправда, жодної копійки ми не взяли. Хто відчуває, що не пройдеться люстрацію, то хай краще сам звільняється з роботи, бо буде неперевелки.